привезли домой уже? Успели. Когда только первые сумки куда-то кинули, мы все быстро уже собрались и ушли. Пушники подгонят, начнут пушить нам. Вот сюда вот. Стоять, сюда попал. Вот туда за домом там видно. Где? А вы где-то рядом живете, да? Вот мой дом. А тут люди были? Нет, никто не погиб сейчас. Нет, осколков не было, а именно вам. Стена вот так заиграла, дверь вырвала с замком. Соскочили, давай быстро стекло, все убирать, подметать. Ну, много повырывало двери, окна, рамы. До поліції Слов'янська надійшло повідомлення, що більшість мікрорайонів міста Слов'янська потрапило під ворожий обстріл, внаслідок якого було зруйновано приватні будинки, багатоквартирні будинки та цивільну інфраструктуру. Крім того, маються потерпілі серед мирного населення, як поранені, так і загиблі. За вказаним фактом, до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено відомості про кримінальне правопорушення, передбачене частиною 2 статтею 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни.